І маю важливий анонс. 23 серпня о 20:15 на 9 каналі велика регіональна прем'єра. Назву її всеукраїнською, адже стрічку «Чорний козак» у день прапора побачать у Вінниці та Запоріжжі, Сумах і Чернівцях, Дніпрі, Івано-Франківську та Одесі. Підкреслю, таку нагоду матимуть глядачі саме регіональних телеканалів. Прем'єра на великих екранах відбулася 2 роки тому, а на телебачення стрічка так і не потрапила. Отже, 23 серпня о 20:15 культурний флешмоб, який організувала для своїх учасників Національна асоціація медіа. А ще перегляд може стати благодійним. Автори стрічки передають кошти від прокату на лікування та реабілітацію поранених українських бійців. Як можна долучитися, дізнаєтеся просто перед трансляцією картини. Зак. Чи варто міняти містичне безсмертя на земне життя? Що я маю робити? Віддати найдорожче. І що сильніше – любов чи обов'язок? Грандіозна регіональна прем'єра «Флешмоб» відбудеться одночасно в багатьох містах країни. Дивіться на 9 каналі в неділю, 23 серпня о 20:15.